На ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Крали наркотики з речових доказів та продавали їх. Служба безпеки України в Одеській області викрила поліцейську, що торгувала забороненими речовинами. Слідчі спецслужби встановили, що жінка підмінила раніше вилучені півкілограма кокаїну. Та разом з однодумцями збувала його наркозалежним маленькими порціями. Щоправда, бізнес протримався недовго. Тепер поліцейські загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими управління СБУ в Одеській області, за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії. Встановлюється можлива причетність до протиправної діяльності інших посадовців Національної поліції. Балкон обвалився на Великій Арнаутській, 24. За словами жителів будинку, він вже протягом багатьох років був в аварійному стані. Люди звертались до міськради, на ремонт навіть виділили гроші. Проте до реставрації справа не дійшла. Деталі у наступному сюжеті. Балкон у цьому будинку на вулиці Великій Арнаутській, 24, обвалився вчора о 9 годині вечора. На щастя, ніхто не постраждав. За словами жителів будинку, балкон вже протягом тривалого часу знаходився у аварійному стані. Не присматривався. Це вже другий балкон обвалився. Там рядом був такий цементний. Ця будівля має статус пам'ятки архітектури. Її збудували ще на початку 20-го століття. Доходний дом Бернштейна, архітектор Бернштейна. Голова СББ розповідає, одесити зверталися до міськради у 2018 році з приводу реставрації. Один аварійний балкон тоді прибрали, а на реконструкцію іншого виділили гроші. Проте ремонту не було. Ми вдруг узнаємо, що в прошлом году у нас був зроблений шикарний ремонт на 196 тисяч. Ну, от ви бачите, маємо те, що маємо. Город, який перетворюється просто в пильний і захолустний городишко. На реставрацію нашого дому були виділені средства, які удачно ізрасходувались. Люди вже звернулися до мерії через обвал та очікують представників з управління охорони об'єктів культурної спадщини. Владислав Євжецький, Євген Ячменцев, сьомий канал. Рада адвокатів осудила обшуки в приміщенні адвокатського об'єднання «Legal Consult Group», що провели поліцейські минулої п'ятниці. Юристи називають дії правоохоронців неправомірними. Стверджують, таким чином вони хотіли знайти в будівлі об'єднання документи стосовно тренажерних центрів для моряків, які співпрацюють із «Legal Consult Group», та вивідати адвокатську таємницю. В каждом из кабинетов находятся документы адвокатов, которые являются предметом адвокатской тайны и не могут подлежать осмотру. Мы постараемся, конечно, с руководством областной прокуратуры как-то упорядочить такого рода деяния, чтобы не повторять их в будущем. Адвокати стверджують, того ж дня поліція провела обшук не тільки в приміщенні об'єднання адвокатів, але й в будинку одного із співробітників Legal Consult Group. Санкція на обыск бралась в суді таким образом, що із определення суда слідує, що в цьому домі проживає мужчина, названа його фамілія, ім'я, отчество, однак не указано, що цей мужчина є мужем адвоката. Зникло Аліну Ліщук шукає з півсотні волонтерів. 31 травня дівчина повинна була повертатись від бабусі з Чорноморську. Востаннє її бачили там на зупинці, але на зв'язок так і не вийшла. Наразі її місце знаходження невідомо. Дівчина 20 років, студентка Академії харчових технологій, зріст 155 сантиметрів, була вдягнена у довгу сіру сукню, чорно-білі кросівки, мала червону спортивну сумку з візерунком. Она не выходила на связь, я приехала к ней домой, где она проживала. Ждала, потому что мало ли что телефон разрядился, бежала на учебу, там, ну, задержалась, я понимаю. Мы приехали туда, ждали ее дома. Домой она не пришла. На следующий же день я пришла утром рано в полицию. Известно в тот же день, что утром ее, она была в городе, на ЖД вокзале. То есть что она там делала, мы не знаем.
Поэтому, возможно, она, может быть, уехала в другой город, и она все-таки увидит нашу информационную поддержку, которую мы оказываем родителям, что есть такая ситуация, чтобы она объявилась. Всі, хто володіє будь-якою інформацією, дзвоніть за номером, який бачите на екрані. Понад 6 тисяч дітей отримали травми у 2020 році. Це дані лише щодо Одеси. Здебільшого це побутові травми, наприклад, падіння зі сходів або ж опіки окропом. У порівнянні з 2019-тим випадків майже на 2 тисячі менше. Проте статистика все ж невтішна, кажуть медики. А от покращити ситуацію зможе профілактика. Навіть коли ви виходите з свого дому, навіть коли ваш будинок є безпечним, ми ходимо в гості, ми ходимо на прогулянки, ми ходимо на дитячі майданчики. Оцініть, будь ласка, чи є цей простір безпечний для вашої дитини. Дитина не в змозі зробити це самостійно. І це відповідальність батьків. Черги на вході Верді, Мендельсон та Моцарт. Саме так учора пройшло відкриття музичного фестивалю «Одеса Класікс» у стінах оперного театру. Близько 400 одеситів прийшли до залу, аби насолодитись класичною музикою у виконанні Національного симфонічного оркестру України. Подробиці дивіться далі. На цих кадрах Національний симфонічний оркестр України виконує увертюру Верді «Сила долі». Окрім цього, грали Мендельсона та Моцарта. Ось цього чоловіка звуть Люка де Барх. Це відомий французький піаніст, який приїхав до Одеси та виконав концерт Моцарта номер 23 у тональності «Ля мажор». Це відкриття музичного фестивалю «Одеса Класікс», який проходить у місті вже у сьомий раз. Організатори зізнаються, у цьому році провести захід було складніше через пандемію. «Одеса Класікс» уцілив в минулому році і укріпився на європейській арені в цьому році. І це, на самом деле, невероятно підняло престиж не тільки «Одеса Класікс», але й Одеса, як міста, який цінить і підтримує високе мистецтво. Приблизно 400 гостей відвідали захід у цей день. За словами людей, вони прийшли за справжньою класичною музикою. Прежде всего, знаете, какой-то современной интерпретации, скажем так, старинных произведений. Ты тоже понимаешь, что ты никогда в жизни в Одессе такого не видел, с такой насыщенной программой и с таким статусом. Вот. Ну и все, и влюбилась. Седьмой фестиваль, правильно? Пожелание с погодой что-нибудь улучшить. А все остальное, я думаю, будет на высоте. Фестиваль триватиме до 24 червня. Музиканти гратимуть у Одеському оперному театрі, Одеській обласній філармонії, Зеленому театрі і навіть на Потьомкінських сходах. Юлія Лобрак, Владислав Євжецьких, Євген Руденко, Сьомий канал. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску о 18-й годині рівно.